Сьома школа – один із найстаріших загальноосвітніх закладів Полтави. Проте зараз про це нагадує хіба що архітектура будівлі. Практично усі приміщення капітально відремонтовані. Повністю замінили електромережу, а старі вікна – на пластикові. Створивши умови для молодшої школи, зараз ми серйозно займаємося середньою і старшою школою. У відремонтованих класах нові зручні парти. Сьогодні я себе уявив учнем 1 вересня. Сьома школа – приклад того, як може змінитися навчальний заклад зі зміною керівника. Вже 3 роки школу очолює Євген Ленський. Він самотужки розробив проект розвитку освіти, який успішно реалізує. Якщо в цій школі ще 1,5-2 роки назад займалося 180 дітей, то сьогодні більше, ніж 250 дітей. Це не тому, що в нас дітей додавалося в місті, це тому, що батьки, які проживають тут рядом зі своїми дітьми, розуміють, що ця школа стає кращою. У 2011-2013 роках тільки на сьому школу спрямували понад 200 тисяч гривень. За ці гроші, зокрема, відремонтували покрівлю та встановили пластикові вікна. Використовують для оновлення навчального закладу й інші джерела фінансування. Додаткові кошти знаходить директор. Повністю зроблений дах, всі комунікації. Ну, до речі, поступово змінюємо тепломережу. Поступово, ви бачили. Крім того, побудована волейбольна площадка, побудований мультимедійний центр. Добре підготувалися до нового навчального року і в 32-й гімназії. Замінили вікна у спортзалі, встановлені ще наприкінці 70-х років. Витратили на це близько 200 тисяч гривень бюджетних коштів. Облаштували кабінет інформатики для учнів початкових класів. Приміщення відповідає усім державним стандартам. Допомагали добровільними внесками і батьки школярів. Завдяки батьківській допомозі облаштовано східці, відремонтовано усі кабінети, відремонтовано рекреації, харчоблок, наша їдальня. Загалом у 2014-му на ремонт шкіл з міської казни спрямували 6 мільйонів гривень. Особливість нового навчального року в тому, що разом із полтавцями за шкільні парти сядуть і їхні однолітки зі сходу України. Це близько 400 дітей шкільного віку і стільки ж дошкільного. Усі ремонтні роботи у навчальних закладах, говорять у міському управлінні освіти, проводять за графіком. Їх обіцяють завершити до Дня знань.